Груба помилка в обороні. Де Сільвестрі віддає неточний пас. Віддавав назад. Перехоплює цей м'яч Ікарді. І вже посилає його в порожні ворота. Сьогодні парад помилок. Напевно, що Михайлович буде сподіватися, що всі помилки, які зробила, могла зробити Сампдорія, вона зробила все в одному матчі, зробила це в матчі Кубка Італії. Тому що сьогодні Сампдорія дійсно напомилялася більше, ніж за